Наразі на Херсонщині підтопленими залишаються 28 населених пунктів внаслідок підриву Каховської ГЕС. За даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, 11 з них на правому березі Дніпра, 17 населених пунктів на тимчасово окупованій території. Це дані станом на ранок. Докладніше про все ми поговоримо із Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаю вас, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Розпочати все ж таки хотів би із безпекової ситуації, бо Херсонщина під обстрілами щодня. Сьогодні вже були якісь повідомлення, начебто, про вибухи в Херсоні. Напередодні країна-терорист убила 2 жителів в області, поранила 25. Яка станом на зараз оперативна ситуація? На жаль, складна. В нас не зупиняються обстріли на нашій території. Станом на зараз ми сьогодні вже... Одну людину втратили, одна людина загинула, 4 отримала поранення, серед них і важкі. Зараз медики надають допомогу, пізніше там вже буде вирішуватися питання після стабілізації стану стосовно медичної евакуації. Ворог не припиняє обстріли ні вночі, ні вдень, незважаючи на те, що зараз максимальні зусилля йдуть на ліквідацію наслідків російського теракту, коли велика кількість нашої території, будинків було просто підтоплено, і велика кількість людей потребувала допомоги. Але хочу подякувати нашим Збройним силам. Вони зараз максимально ведуть контрбатарейну боротьбу для того, щоб створити, наскільки це можливо, відносно безпечні умови для людей, які зараз займаються допомоги Херсонщини, і це і наші рятувальники, і наші волонтери. ДСНС зараз звітує про поступове зниження рівня води у підтоплених районах на Херсонщині. Яка ситуація з рівнем води на правому березі, і чи відомо щось про окуповане лівобережжя? Вода відходить, вона зранку вже була менш ніж 1,5 метра рівень, і зараз ця тенденція зберігається, і одночасно, як тільки вода відходить, починають працювати вибухотехніки, десятки бригад насправді працюють за координацією з обласною військовою адміністрацією, для того, щоб якнаймогутніше швидше був допуск до правоохоронців, у правоохоронців та екологів та працівників комунальних служб, щоб вони вже фіксували цей злочин, а комунальні служби, відповідно, усували ці всі пошкодження, могли відновити роботу наших громад повністю, тому що енергозабезпечення, водозабезпечення і газопостачання, зрозуміло, що вони так само було зупинено в цих населених пунктах, там були суттєві підтоплення. Зараз над цим всім працюють. Тобто зараз ще не скрізь є світло і питна вода? Правильно. Там, де було затоплено і там, де була пошкоджена критична інфраструктура, зараз проводяться відновлення роботи. І там вже є успіхи в певній кількості населених пунктів. Ці роботи вже виконані. В деяких все ще роботи тривають. А як щодо мін, які ви згадали, там багато вибухонебезпечних предметів поприносило повінню цією. Які масштаби цієї небезпеки і як багато часу йде на розмінування? Враховуючи те, що велика кількість територій була підтоплена, то відповідно то це і займає певний час. Станом на сьогодні в нас не можу сказати, що дуже велика кількість вивно було таких вибухонебезпечних предметів саме в цих затоплених районах, але мінна загроза, на жаль, в нас страшна. І сьогодні так само у нас людина отримала там важкі поранення під час польових робот, просто потрапивши в цю мінну пастку. Тому мінна загроза на Херсонщині, вона зберігається і є суттєвою. А як багато людей зараз залишається жити у цих підтоплених районах? І скільки жителів евакуювалося? Яку допомогу отримують ці люди? Це всі, хто прийняв рішення, це абсолютно правильне рішення, тимчасово виїхати з цих територій, вони всі отримують гуманітарну підтримку. І ті люди, які залишились на території Херсонщини, так само тут на місці відкриті були гуманітарні центри, там, де цих людей зараз їм забезпечують. Це правильне рішення ще й тому, що безпекова ситуація дуже складна. Ми розуміємо, що поки не буде ворог на лівобережній частині відсунутий від Дніпра на декілька десятків кілометрів, ця ситуація вона буде зберігатися. Тому що поки що російські війська вони мають можливість використовувати проти нас
і ствольну артилерію, і СЗВ, і мінометні системи. А враховуючи, що вони б'ють саме от по житлових забудовах, по містам скупчення людей, ну для людей це дуже небезпечно, тому абсолютно правильне рішення. Відносно насправді невелика кількість зараз потребує евакуації, звертається за евакуацією саме з цих районів, тому що ну там дуже швидко включилася в цю ситуацію військова адміністрація, і в перші два дні от основна кількість людей вона була вивезена. А як щодо забруднення води? От сьогодні були повідомлення, що на окупованій частині, там у росіян, серед їхніх військових, вже є випадки холери, причому не поодинокі. Чи є у нас план на випадок раптового якогось спалаху інфекційних захворювань? У нас постійно моніториться стан довкілля і проби води, і ґрунтів, все це відбирається. І крім того, зараз в посиленому режимі працює медична сфера. В першу чергу це ще стосується інфекційних захворювань. Повністю наша медицина до цього готова. Поки що ситуація повністю контрольована і ніяких додаткових, скажімо так, дій не потребує. На лівому березі там інша ситуація, там є ризик епідемії дійсно, тому що евакуацію провалили, і зараз вони так само санітарною обробкою цих територій практично не займаються. Відповідно, з кожним днем ризики того, що там буде епідемія, вони, на жаль, зростають. Прем'єр Денис Шмигаль напередодні повідомляв про проблеми з дорогами, які були розмиті, зруйновані, і це ускладнює підвезення критично важливих товарів. Як вирішується ця проблема? Чи скрізь люди мають змогу отримати все необхідне? Доступ до гуманітарної підтримки зараз є в всіх наших, насправді, громадах. Там десь це простіше робити, десь дуже складно, але і до медичних послуг, і до гуманітарної підтримки доступ є. Зараз так само проводиться робота по відновленню цих шляхів комунікації і мостів, і два моста там вже відновили свою роботу. Тобто цим так само обласна влада займається, і тут ще раз дякую обласній військовій адміністрації, тому що логістика – це була одним з пріоритетних завдань, тому що розуміємо, що якщо не буде можливості довести до людей гуманітарну допомогу, то ну, їм було б там дуже важко зовсім. А що, до речі, загалом із гуманітарною допомогою? Бо ми знаємо, що доправляється на Херсонщину гуманітарна допомога із українських регіонів. Чи є якісь, можливо, допомога від міжнародних партнерів? І чого найбільше зараз не вистачає, власне, в регіоні? Дивіться, я щиро дякую всім, хто зараз допомагає нашій Херсонщині. Можу сказати, що в нас ну, більш ніж задовільна гуманітарна ситуація і забезпечена наше населення всім, чого воно потребує в необхідної кількості. Я єдине, що попрошу всіх, хто допомагає, ну, попередньо координувати свої дії з військовою адміністрацією для того, щоб ця допомога була ефективною. Всі потреби, вони є, вони доступні, вони збираються з кожної громади. І, ну, знаєте, десь, можливо, є в регіони, там, де певні речі, вони речі важливіші, ніж нам, да, нашим людям. Тому хай краще туди везуть. Стосовно наших потреб, ну, інженерне обладнання, воно все ще нам потрібно для ліквідації оцих наслідків, ці помпи, для комунальних служб там перелік певний є того, чого вони зараз потребують, але все це є і в обласній адміністрації на ресурсах інформаційних, і на міській херсонській, тому що тут більше всього робіт проводиться. Тобто, якщо що, то це можна все подивитися на сайті, я правильно розумію, обласної та міської адміністрації. Я вам дуже дякую за розмову. Нагадаю, це був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради.